До відділу допомоги мера кременчужанам продовжують надходити дзвінки із зверненнями громадян щодо відсутності газу у 278-му кварталі. Коли у мешканців Молодіжного з'явиться газ, на це та інші питання сьогодні відповів керівник служби 1563 Юрій Войтенко. Служба допомоги мера кременчужанам, слухаю вас, добрий день. Питання, коли з'явиться в оселі газ, мешканці 278-го кварталу четвертий день задають працівникам служби допомоги мера кременчужанам. Нагадаємо, у суботу через аварійне підвищення тиску в системі газопостачання в деяких квартирах стався витік газу. Всі дні населення даного мікрорайону зверталося до відділу із питаннями, коли буде відновлене газопостачання. Спеціалісти нашого відділу пояснюють, що для того, щоб підключити в оселях 100% газопостачання, потрібно попасти в кожну квартиру по стояку газопостачання і зробити обстеження. Останні дані, які нам надав міськгаз на 15-ту годину, на 5 квітня, складає непідключених осель 564, а підключено 1376. У зв'язку з потеплінням кременчужани останні дні задаються ще одним питанням, а саме, коли відключать централізоване опалення. Такі дзвіночки до нас надходять. На черговій апаратній нараді, це в понеділок, міський голова поставив завдання управління житловому комунальному господарству відслідковувати середньодобову температуру зовнішнього повітря. І відповідно до законодавства, якщо така температура буде складати не менше 8 градусів середньодобова в період 3 днів, можливо впровадити в дію розпорядження міського голови про закінчення опалювального періоду. Це 7 квітня. Зупинення опалення по місту Кременчуку. Керівник служби допомоги мера Юрій Войтенко наголошує, з будь-яких питань стосовно водозабезпечення, теплопостачання, стану доріг, пільгового переїзду, безпритульних тварин тощо, варто звертатися за номером 1563. Повідомити про проблему можна також у Фейсбуці на спеціальній сторінці служби допомоги мера. І працівники відділу проконсультують вас і оперативно нададуть допомогу.